В Одесі з'явилося шосте вікно життя для покинутих дітей. Відтепер жінка, яка прийняла рішення відмовитися від дитини, може анонімно і безпечно залишити малюка в боксі в пологовому будинку номер 4. Бебі-бокс розташований подалі від центрального входу, де немає камер відеоспостереження. Коли дитину залишають у віконці, через хвилину в пологовому будинку спрацьовує сигналізація і дитину забирають медики. Це є альтернативою для цих діток бути здоровими и счастливыми. Пусть их у нас не будет никогда, но если они когда-нибудь появятся, мы сможем оказать им лечение, уход и внимание в полном объеме. На сегодняшний день очень мало, единицы людей, которые оставляют детей в родильных домах. Вікна життя в Одесі існують із 2012 року. За цей час за допомогою боксів було врятовано з десяток дітей. Встановлення однієї конструкції коштує близько 2000 доларів. Волонтери планують відкрити ще одне вікно життя в пологовому будинку у селищі Котовського і продовжити роботу в області, де покинутих немовлят більше, ніж у місті.